5 березня у кіноконцертному комплексі відбулося свято «Серенада весни». Свято пройшло напередодні 8 березня. Саме в цей день жінки та дівчата розквітають. Ну, я просто відчуваю, що це якийсь святковий феєрверк. І буде багато, мабуть, чоловіків, які будуть говорити теплі, добрі, щирі слова, з любов'ю жінкам Славутича. Жінок побачать наших, яких і нагородять, ми їх цінуємо, усіх жінок. А наші творчі колективи підготували теплі, щирі, емоційні, красиві номери. Ну, сьогодні дуже гарне свято, свято жінок. І ми від нього очікуємо теплої погоди, гарного слова, подивитися хороший концерт. І щоб це була згадка на цілий рік. А на слідуючий рік, я думаю, що це свято не відмінять. І ми знову зустрінемося в цьому гарному залі. Як ви вважаєте, славутицькі жінки щасливі? Щасливі. Ви знаєте, в нас дуже гарне маленьке місто, і кожна жінка, яка родила і виховала тут своїх дітей, вона щаслива, тому що це місто для дітей і для нас, жінок. Воно маленьке, компактне, гарне, є куди вийти, все прекрасно. Жінки – це цвіти життя, як говорять і про дітей, і тому вони достойні класних цвітів. Ну, благополуччя, міра, добра, благополуччя, спокійствия і вірних мужчин. Которые могут их поддержать, так же, как они поддерживают семейное счастье. А как бы вы поздравили женщин Славутича? Счастливы ли они, как вы считаете? Я очень надеюсь, что они счастливы, и как бы их поздравил, чтобы им хорошо жилось в нашем городе, чтобы у них на душе была весна каждый день. Веселье, благополучие, улыбок, мира. Как вы считаете, славутическая женщина, она счастлива? Честно, по-разному. Считаю, что да. Почему? У нее есть для счастья все. Прежде всего семьи, дети, внуки. И это самое большое счастье. Того же счастья и пожелаю. Мой сын выступает. Праздник для мам, для женщин, для всех. Вот. У сына есть мама, есть сестра. Вот, будет стараться, я думаю, станцевать, конечно, да. Хороший танец танцует с Валерией. Славутицьким женщинам, ну, красоты, цветения, весны, хорошего настроения. Я бажаю їм всього самого найкращого, щоб всі бажання, які вони загадали, були збуті. Потім, щоб учні та їх діти були здорові і не хворіли. Що очікуєш від сьогоднішнього вечора? Дуже багато емоцій та позитиву. Я сьогодні виступала. Танок. Що ти можеш побажати своїй мамі та вчителям? Щоб вони були здорові, і щоб вони багато мали емоцій, не плакали, не переживали. Я дуже хотів поздоровити наших вчителів, бабусь, жінок. Що можеш побажати їм? Любві, вічного життя, добра, здоров'я. Мені дуже подобається з ними працювати, вони дуже талановиті, працьовиті і дуже радісні такі. Доброго дня. Ми знаємо, що у вас сьогодні виступають діти. Скільки їх і що вони будуть тут робити? У нас виступають дві пари, наші топові пари. Найкращі – це Варвара з Глібом і Андрій з Валерією. І вони будуть танцювати, як завжди. У мене дуже гарний настрій. Я сподіваюся, що він усіх такий, і люди оцінять те, що дітки навчилися робити протягом року. Славутицька жінка сьогодні успішна? Щаслива. Ну, напевно, я успішна, тому що в мене і діти, є професія. А щаслива – так, щаслива, тому що в мене є чоловік і діти, що ще потрібно для щастя. Що побажаєте мамі та донькам своїм? Побажаю весни в душі мамі своїй, щоб вона завжди була здоровою і ще довго радувала нас в нашій сім'ї, завжди перебувала. І дітям своїм гарного майбутнього. Що можете побажати в жіночий день своїм матусям? Я хочу, щоб у моєї мами було все, щоб було здоров'я, щоб вона раділа від мене, щоб її очікування здійснилися. Мама, я хочу, щоб ти була розумна, красива і ніколи не грустила. А ми в свою чергу хочемо відмітити, що славутицьких жінок вітали найкращі колективи палацу і дарували свої концертні номери. Зробити перший крок так важко.
серце кличе до пригод. Дорівчини по вечері прийде козаченко.
Thank you.